Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти вівторка, 2 липня. У студії Юлія Сенек. Вибух на дитячому майданчику у селі Пашена Балка на Дніпропетровщині. 6 дітей з травмами різного ступеня важкості потрапили до лікарні. Найменшій дитині 4 роки. Що за предмет здетонував і як він потрапив на майданчик, поліція нині з'ясовує. Двоє українських захисників загинули, ще двох поранили. За минулу добу на сході російські окупанти з протитанкової керованої ракети поцілили в санітарний автомобіль одного з підрозділів об'єднаних сил. Сталося усе поблизу Водяного на Донеччині, коли медики вивозили з поля бою пораненого. Водій «Хаммера» Сергій Майборода загинув на місці. Військовий медик, кавалер ордену «За мужність» Ірина Шевченко померла у лікарні. Загалом бойовики впродовж доби 10 разів відкривали вогонь, гатили вздовж всієї лінії фронту, зокрема із заборонених мінськими угодинами мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Вночі заходять по 3-4 чоловіка, відпрацьовують з покемона автоматів, деколи з паспольних гранатометів. Ну, тобто така ефект неочікуваності, да, виходить? Звичайно. Кого сьогодні потребує країна? Лише нових облич чи професійних політиків? Цю тему обговорювали напередодні в ефірі програми «Свободи слова» на ІСТІВІ. До студії прийшли представники одразу 7 політсил, які змагатимуться за депутатські мандати на позачергових виборах до Верховної Ради. Це «Українська стратегія» Гройсмана, «Громадянська позиція», «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність», «Голос» та «Опозиційний блок». Нові обличчя у владі хочуть бачити понад 40% аудиторії і майже 60% віддають перевагу досвідченим політикам. Такі результати показало студійне голосування на початку програми, а наприкінці ефіру ведучий оголосив думку телеглядачів. Трохи більше третини потребує свіжих постатей і майже 70% воліють привести до влади все-таки досвідчених політиків. Росія активізувала наступ на усе українське. Знову спокою Кремлю не дає наш закон про мову. Уже вдруге Москва вимагає провести з цього приводу засідання Ради безпеки ООН. Його попередньо заплановано на 16 липня, коли закон набуде чинності. Про це повідомив речник постійного представництва в Україні в Об'єднаних націях Олег Ніколенко. Він додав, усі розуміють, що Москву цікавить не так закон про мову, як будь-яка нагода для дестабілізації ситуації в Україні. Жахлива аварія на Волині. На трасі поблизу селища Маневичі швидка зіткнулася з вантажівкою. На місці загинув 75-річний пацієнт, якого везли до Луцька. Згодом у лікарні померла і донька, яка його супроводжувала. У водія швидкої численні травми та переломи. Фельдшер досі у комі. ДТП сталося на перехресті. Авто екстреної допомоги виїжджало на головну дорогу та врізалося в вантажівку, що рухалася на повному ходу. Першими на допомогу потерпілим кинулися патрульні очевидці. Чи їхали медики з увімкненими проблисковими маячками та сиреною, з'ясовують слідчі. Мексиканці оговтуються від небаченого граду, що накрив у вихідні передмістя Гвадалахари. Товща снігового і крижаного покриву місцями сягала 1,5 метра. І це при 30-градусній спеці. На додачу, після граду пішла злива з сильним вітром. Люди не постраждали. Там негода повалила дерева, пошкодила 200 будинків і багато автомобілів. Нині у зоні лиха ліквідовують наслідки надзвичайного явища. Місцева влада каже, це прояв змін клімату. У Польщі горять поля з урожаєм. Зайнялася біля села Дусіна у Великопольському воєводстві. Знищено уже приблизно 200 гектарів. Приборкати полум'я намагаються 30 бригад пожежників. З повітрям їм допомагають літаки, і вогонь уже вдалося узяти під контроль. Це не перша пожежа на польських полях за останні дні. У вихідні гасили неподалік Познані. Причиною займань стала спека. Минулого тижня в країні зафіксували рекорд червня – понад 38 градусів. Штормове попередження та спека до 38. Грози та шквали сьогодні накриють майже всю Україну, окрім півдня. На заході місцями дуже сильні зливи з градом, у день від 25 до 30 градусів, на сході та у центрі до 34. На півночі на кілька градусів нижче, гроза, шквальний вітер і град, на півдні сухо і дуже спекотно до 38. У столиці дощ з грозою плюс 29.